Нові санкції проти Росії запровадили США через окупацію Криму та агресію на сході України. Фінансові заборони стосуються 3 фізичних осіб і 9 організацій. Це кілька незаконно націоналізованих кримських санаторіїв, російська компанія, яка їх придбала, та її власник Володимир Зарицький. Корпорація «Південний проект», що купила винний завод «Новий світ», співробітник ФСБ Андрій Сушко, якого вважають причетним до побиття кримсько-татарського активіста. Компанія «Кримтет» за участь в енергетичних проєктах на півострові, а також так зване Міністерство державної безпеки самопроголошеної ЛНР і заступник міністра Олександр Басов.